Дорога єдності до Дня незалежності. В Україні триває будівництво сучасної автомагістралі міжнародного значення. Траса М-30 з'єднає західний і східний регіони та стане найдовшою в державі. Її протяжність – 1400 кілометрів. Ділянка довжиною в 300 кілометрів проходитиме і через Дніпропетровщину. Де зараз проходять роботи, дізнавалися наші журналісти. З висоти пташиного польоту нова автотраса як на долоні. З одного боку рухається транспорт, з іншого – ремонт. На ділянці магістралі від Павлограда до Донеччини ремонт триває вже 2 місяці. Зараз дорожники облаштовують верхній шар асфальтобетону. Мої завдання – контролювати стояв, уплотнення, ширину, уклон, видався газ зі мною. На цій ділянці траси нині працюють 250 ремонтників та 150 одиниць техніки, вантажівки, асфальтоукладальники і катки. На цій ділянці проводяться роботи також з укладання, з встановлення зупинок громадського транспорту, також відсипання узбіччя. Проведені роботи по укладанню 2 шарів з нижнього, з ФОУ і другого слою. Крупнозернистого асфальтобетону – це від Павлограда до Донецької області. Дорожники ще працюють на спорудження сучасної магістралі, проте водії вже відзначають нову якість поїздок. Да, дуже удобно їздити, чувствується нове покриття, все подобається. Ями відсутствують, вже добре, вот, тому все подобається. Їдеш спокійно, без напрягу. А раніше було... Зубами це каділи. По сравнению з тим, що була зимою, то небо і земля. Отлично. Вона ще ж не доділена, ще буде слой мелкий. Будівництво масштабного автомобільного проєкту стартувало наприкінці минулого року. У службі автодоріг Дніпропетровської області кажуть, нова траса М-30 не лише буде швидкісним коридором між західними та східними областями України, але й стане найдовшою магістраллю держави. До Дня Незалежності ця траса отримує індекс М-30 і буде дорогою єдності, яка буде повністю відкрита на ділянці 1400 кілометрів від Сходу до Заходу. По Дніпропетровщині ця траса М-30 займає 299 кілометрів. Зараз у нас тривають роботи від границі Кіровоградської області до міста Дніпра і від міста Полтави до границі Дніпропетровської з Донецькою областю. Фахівці кажуть, на Дніпропетровській ділянці нової дороги після укладання верхнього шару асфальту нанесуть дорожню розмітку, встановлять бар'єрне огородження, автомобільні знаки та зроблять освітлення. В цілому ж завершити дорогу єдності мають до 30-річчя незалежності України. В'ячеслав Куліш, Роман Івашинов, Open News, телеканал «Відкритий».